І один у полі воїн. Черкащанин Володимир Осичнюк, який потрапив у ДТП та отримав травми голови та пошкодження авто через незадовільний стан доріг, зміг в апеляційному суді довести, що його провини як водія у скоєнні аварії немає. На це чоловікові знадобилося аж 5 місяців. Тепер водій вимагатиме у судовому порядку, щоб збитки у 17 тисяч гривень йому відшкодувало комунальне підприємство. Комунальники ж кажуть, що їхньої провини в ДТП немає. Однак до судової тяганини вже готуються. Подробиці в сюжеті. Це насип асфальтобетонного покриття, який абсолютно перекриває 2/3 проїжджої частини. Ось така чималенька гірка асфальту, згадує пан Володимир, трапилася йому на вулиці Героїв Дніпра минулої осені. Через неї чоловік перелетів і врізався в дерево. Як наслідок ДТП, де психолог отримав струс мозку та розбив авто. Чоловік зізнається, не помітив перешкоду, бо було вже темно, і його засліпив водій зустрічної машини. Перше, коли в мене шок, оскільки це дійсно був такий як політ на машині, так як з трампліна. Було розбите скло, руль понівечений і заклинило сигнал. Водій автомобіля «Нива», місцевий житель, рухаючись по одній з вулиць міста Черкаси, скоїв наїзд на залишки асфальтобетонного покриття, яке знаходилось на проїжджій частині. Внаслідок цього було пошкоджено автомобіль, а сам водій отримав травми. Було складено протокол по статті 124 на водія вказаного автомобіля. Ані попереджувальних знаків, ані огорожі, згадує Володимир, біля величезної гірки не було. Тож, отямившись від отриманих травм, він вирішив довести свою правоту. Півроку судових засідань, купа паперів і апеляційний суд, врахувавши всі обставини, вирішив зняти з водія обвинувачення та скасував штраф. Тепер Володимир вимагатиме від шляховиків відшкодувати йому 17 тисяч гривень збитків, завданих у ДТП. На комунальному підприємстві «Чолуаш», яке відповідає за стан доріг у місті, до суду з Володимиром теж готуються і запевняють, ці купи не їхні. Наше підприємство в 2012 році взагалі ніяких ремонтних робіт на вулиці Героїв Дніпра не проводило. Тому я не бачу, який стосунок ми маємо до цієї трагедії, ДТП. І взагалі ми готові до судових якихось там дій. Але ж я не вважаю, що є Чолуаша якась вина до цієї події. За останні кілька років в області до шляховиків позивалося лише 5 постраждалих у аваріях водіїв. 2 справи виграв облавтодор, інші і досі на розгляді у суді. Протягом останніх років було кілька звернень водіїв стосовно ситуацій на дорогах, де вони звинувачують дорожників у неналежному утриманні вулично-шляхової мережі. Але, як показує практика, не часто водії виграють судові процеси проти дорожніх організацій. Утім, пан Володимир відступати не збирається. Власним прикладом чоловік планує довести усім іншим водіям, що ті мають право на безпечний рух. Ми живемо в такій державі, на яку заслуговуємо, і кожен раз із нас робить свій вклад, то я вважаю, що це обов'язок кожного, хто щось робить, бути ось таким свідомим громадянином. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Віка Новини.